Мир вам! 24 червня 2021 року. Цей день народження мого брата Саші. Кому-то Саша, вітаю тебе з днем народження, бажаю Боже благословень. А також 15 років з того часу, як ми з Наташою поєднали наші долі. 15 років з нашого дня весілля. Дякуємо Богу, що до цього часу допоміг нам Господь, дав багато благословень. Дав нам четверо діток, дав нам устройство і благословіння. І провів серед всіх радостей і почали, які ми зустрічали на цьому земному шляху. Тому-то у мене це день подяки. Дякую Богу за всі його благословіння. Бажаю вам благословеного дня. Живіть для Господа. Я хочу сказати разом з Самоїлом, який став камінь, казав, до цього місця допоміг нам Господь. Я також дякую. До цього місця допоміг нам Господь. Будемо дякувати, бо і вам, і нам до цього місця допоміг Господь. Благословенного вам дня, рясних вам Божих благословень.